Дрони. Як безпілотники змінили правила війни? Розкажемо далі. Дрони змінили уявлення про сучасну війну, протистояння роботів, про яке ми дивились, хіба що у фільмах, стало реальністю. Про те, як все починалося, дивимось далі. Ще декілька років тому дрони використовувалися у сфері продакшену, геймінгу чи просто радше для розваг. Нині безпілотники змінюють уявлення про ведення війни. Вони легкі, маневрені, швидкі та зручні в управлінні. Кожна велика війна змушує вигадувати нові технології. Перша світова породила технологію танків та протидію їм. Друга – це війна літаків. Нині перевагу на полі бою має той, в кого є безпілотник. Сьогодні колону танків або колону військ у наступі можна виявити за 3-5 хвилин і вразити ще за 3. Живучись на ходу не більше 10 хвилин. Вадим Скібіцький, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України. Воювати дронами дешевше. Вони вражають більш точно, ніж артилерія, а також дозволяють зберегти життя нашим військовим. Дрони використовують для розвідки. Ми ведемо розвідку ближнього краю, глибинну розвідку, коригуємо артилерію і, якщо є сприятливі для того умови, наносимо ураження самостійно. Для евакуації. Та знищення ворога. Пастир, це Чернігів, ціль на місці, працюємо. Українські військові використовують декілька видів безпілотників. Вони поділяються на дрони-камікадзе, ударні бойові дрони та дрони-розвідники. Найпоширенішими на полі бою є використання мікродронів. Їх використовують для розвідувальних цілей, підтримки бойових дій та виявлення ворожих позицій. Незамінними є FPV-дрони – вид безпілотників, керування якими здійснюється за допомогою функції «вид від першої особи». Ці дрони завдають ударів по позиціям противника. Також використовують безпілотники середнього класу. Вони створені для ведення оперативно-тактичних операцій у тилу ворога. Це безпілотники PD-2 та Raybird-3. Також використовують і стратегічні БПЛА. До таких належить турецький бойовий дрон Байрактар ТБ-2. Він здатен вести розвідку та нести керовані бомби. Щоб забезпечити ЗСУ безпілотниками, в Україні створили проєкт «Армія дронів». Напівволонтерська ініціатива перетворилась на повноцінну державну програму, яка лише за 2023 рік придбала 5 тисяч безпілотників. Дякую за вашу долученість до проєкту «Армія дронів». Якби всі дрони, які ми придбали, завдяки вашій допомозі, одночасно злетіли б в небо, це виглядало ось так. Нині Україна запровадила власне виробництво дронів, аби мати змогу безперебійно постачати їх на поле бою. Одна з найвдаліших розробок – це «Баба Яга». Принаймні, так її охрестили російські окупанти. А Збройні сили України не проти, бо українська «Баба Яга» стала справжнім жахом для ворога. Вона може атакувати за будь-яких погодних умов, але найдієвіше використання дрона – вночі. Безпілотник оснащений тепловізійним модулем. Ним можна керувати з відстані до 6 кілометрів, а при автономному польоті «Баба Яга» може долати відстань до 10 кілометрів. Цей гексакоптер може підійматись на висоту до 400 метрів з навантаженням до 15 кілограмів та здійснювати удари проти російської бронетехніки. Апарат вже має легкий корпус з карбонового волокна та надійну систему зв'язку. Втім, «Баба Яга» – це не єдиний безпілотник української розробки, який показав свою ефективність. Про найвдаліші українські розробки далі Богдан Гайдамака розкаже. Від початку повномасштабного вторгнення українська галузь БПЛА зробила неймовірний ривок. Про найпопулярніші українські дрони – далі. Безпілотний розвідувальний апарат «Шарк». Його обладнано високонадійним модулем зв'язку, що дозволяє заглибитися у тил противника до 80 кілометрів в умовах радіоелектронної боротьби.
Оптико-електронний комплекс спостереження з роздільною здатністю Full HD з 30-кратним оптичним збільшенням дає змогу вести спостереження на відстані до 5 кілометрів від безпілотника до об'єкта. Ще один український розвідувальний апарат – «Лелека». Комплекс розроблявся за досвідом російсько-української війни з акцентом на захист від ворожих ребів. У безпілотнику реалізовано резервування основних систем. «Лелека» має декілька каналів зв'язку, що рознесені один від одного частотами та мають всі необхідні алгоритми шифрування. Комплекс призначений для проведення розвідки та коригування вогню артилерії. Для цього він отримав двохосьовий гіростабілізований оптико-електронний модуль з оптичним 25-кратним та 4-кратним цифровим зумом. Далі – ударний безпілотник «Рам-2». Ці безпілотники призначені для знищення танків, ЗРК та іншої військової техніки. Це спільна розробка українських виробників. БПЛА запускають у небо за допомогою спеціальної катапульти, яку можна встановити навіть на бронеавтомобіль. Після зльоту апарат рухається зі швидкістю до 70 км на годину і вишукує об'єкти противника за допомогою камер із 10-кратним наближенням у радіусі до 30 км від місця запуску. Якщо РЕБ заглушить зв'язок з оператором, у такому випадку дрон самостійно повертається на базу та приземляється за допомогою парашута. Безпілотник може нести на борту 3 кг вибухівки у складі осколкових, кумулятивних і термобаричних боєприпасів, а також завдавати ударів із точністю до 1 метра. А це український «Грім». Він призначений для ураження цілей методом самознищення. Може бути класифікований як літак-снаряд або ж баражувальний боєприпас. «Грім» сконструйований за принципу біплана з двома наборами X-подібних площин, що встановлені на корпусі боєприпаса разом з оптико-електронним обладнанням для наведення цілі. Його унікальність у способі запуску за допомогою мультикоптера, який після підняття баражувального боєприпаса на висоту і від'єднання продовжує політ і виконує роль ретранслятора сигналу. Ще один наш безпілотник – лютий, гроза російських НПЗ. Фюзеляж літака виконаний у вигляді інтегрального двохбалкового низькоплану. У рух він приводиться за допомогою двигуна внутрішнього згорання з трьохпропелерним гвинтом штовхаючого типу, що розміщений в кормовій частині. Вибір такого компонування, ймовірно, був зроблений для балансування ваги, щоб була можливість встановити важкий вибуховий пристрій у носовій частині. Безпілотник має фіксоване колісне шасі, що свідчить про використання класичного літакового злету. Відносно невеликі габарити літака дають можливість не прив'язуватися до аеродромів, виконуючи запуски, зокрема, з автомобільних доріг із гарним покриттям. Темпи виробництва нових українських дронів стають чи не найголовнішим питанням на порядку денному найвищого військового керівництва країни. Адже це те, що дає змогу протистояти ворогу. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога, а отже потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Про новітні розробки та їхні перспективи сьогодні будемо говорити просто в цій студії. З нами Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, але судячи по тому, що ви принесли не тільки. Заступник генерального директора Military Tech компанії. Пане Анатолію, давайте тепер розповідати, що ми бачимо, оскільки в нас теж певна прем'єра до нас. У нас, давайте так, почнемо з того, що у нас є «Дія». В вигляді, наприклад, ми можемо використовувати цей «Мавік» як розвідувальний або як для зі скіду. Додається певне обладнання, можна скидати корисне навантаження. І FPV-дрон, ударний дрон, який може використовуватись теж як одноразовий, або тут в цьому випадку він зроблений зі скідом, тому що ми можемо бачити механізми, які підвішуються, корисне навантаження, яке скидується, і можна використовувати його багато разів. Ага. І протидія, власне, це система радіоелектронної боротьби, яка дозволяє нам виконувати певні місії. Якщо ми кажемо про рушницю, то це ми прицільно знищуємо ціль. Якщо ми кажемо про такі системи, то вони створюють певну перешкоду, можна сказати, загороджувально. Тобто на деякій відстані створюється певна перешкода, яка не дозволяє підлітіти не цьому типу дронів. Наскільки це новітня розробка, так як ми казали? Давайте почнемо з того, що насправді дрони – це комерційні дрони. Якщо ми кажемо про Mavic, ми багато пам'ятаємо, як до повномасштабного вторгнення пропонували зйомки свадіб, весіль, там
різних свят. Ось весільний дрон? Так, весільний дрон. Ага. Оце гоночний дрон, тобто усілякі різні змагання, тобто перельоти гарнесенькі оці між там дерев, між будівель. Оце воно було. Але війна вимусила створила певні можливості для використання їх якості зброї. Доволі дешево і прицільно. Тобто ми можемо казати про високу точність, тому що тут оператор наводив кінцеву ціль, і ми можемо гарантувати певне знищення. Ну, але треба не забувати, що, наприклад, для того, щоб знищити великий російський танк, достатньо, наприклад, двох таких от гарнесеньких пташечок, які там, ну, коштують до $500. Скажіть, будь ласка, за ось ці два роки широкомасштабного вторгнення якось вдосконалювались дрони? Якщо ми кажемо про власне розробки, тому що це українська вже збірка, це зрозуміло, що це оригінальний виробляється на постійній основі. Якщо ми кажемо про це, то тут слід зазначити, що насправді велика кількість змін відбулася за рахунок, наприклад, зміни каналів керування, більша стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Потім в Україні з'явились власні дрони розвідувальні, які і мультикоптерного типу, і крилоподібного типу. Тому що ми можемо казати, що у нас є прекрасні розвідувальні дрони крилоподібного типу, які можуть літати там 30 годин в повітрі і сповіщати, що відбувається на лінії фронту. І можуть, наприклад, літати глибоко в тил ворога, тобто насправді і не бути побаченим засобами радіоелектронної боротьби. Зрозуміло, що у них є технології, вони теж просуваються, вони теж піддивляються за цим всім і намагаються якось так опережати нас, да, там, бігти вперед. Але я постійно кажу, що треба вдосконалювати високотехнологічність для того, щоб наступного разу, коли, наприклад, навіть там затрофейний український FPV, він його розібрав і він не зрозумів. Як це працює, так? Як оці дві платки, тут зрозуміло зараз. Ага. Але треба зробити так, щоб воно було незрозуміло, розумієте, насправді. Тому є розуміння, як це зробити незрозумілим? Є розуміння, як це зробити незрозумілим, і є розуміння, і вже робиться, як це робиться. Ага. Тобто, то, що за рахунок того, що є певні прогреси, є певні системи, які дозволяють не зрозуміти ворогу, як так вийшло, що на 1300 кілометрів долетіли і не помітили. Так. І з'являється штучний інтелект, який допомагає автоматично наводитись на ці. А ось ви кажете, штучний інтелект, він що, він стабілізує апарат, чи що він робить? Для стабілізації апарату там є. Тобто є розуміння, коли, наприклад, там 3-4 FPV-дрони злітає, і кожен із них, вони з собою взаємозв'язку, і кожен із них вибирає певну ціль і виконує задачу. Так. Якщо висить, наприклад, розвідувальний дрон, якщо він бачить, що якась задача не виконана, він доганяє ще там, наприклад, ще 3 дрони доганяє. І так от воно працює. З приводу облітати реби і ще, що крім дронів в нас, ось цей реб, скільки його треба облітати? Давайте будемо казати про те, що не існує одного девайсу засобу радіоелектронної боротьби, який врятує цілий підрозділ. Угу. Тут треба не забувати, що є комплексний підхід. Якщо ми кажемо, наприклад, про це таке, то нам потрібно їх декілька штук і на певних проміжках з певним кутом вирівнювати. Тому що ми можемо казати, що, наприклад, тут ми можемо керувати кут нахилу, воно керується, виставляється, і знов-таки давайте, тут треба згадувати геометрію, щоб вираховувати кут, відстань, і інший елемент. Пульт керування, який дозволяє вам там знаходитись в бліндажу і просто там в випадку появи там на наших спектроаналізаторах там якусь інформацію, що бачимо якісь дрони летять, ви просто нажали power, нажали певний канал потрібний, і він придушує. Друзі, я впевнений, ви дуже часто чули ось цю абревіатуру РЕП. Зрештою, що ж таке РЕП? Давайте подивимось. Колеги підготували матеріал. РЕБ – фактично радіоелектронний щит. Його головна мета – дезорганізація управління військами ворога, зниження ефективності радіоелектронної розвідки та бойової техніки, забезпечення стійкості роботи власних систем і засобів керування військами. На озброєнні ворог має кілька типів комплексів РЕБ. Один з них – це автоматизована станція 330G «Житель». На полі бою також часто можна помітити комплекс РБ-301Б «Борисоглебськ-2». Цей комплекс призначений для заглушення систем супутникового зв'язку та радіонавігаційних систем. Ще
Ще одним комплексом є «Красуха-2». Це російська система радіоелектронної протидії, призначена для протидії повітряним розвідувальним системам. Та попри складність виявлення РЕБів на полі бою, українським військовим вдається вполювати та знищити ворожий комплекс. Україна має 25 комплексів РЕБ. Це найпопулярніші комплекси «Буковель-Ейді», «Анклав» та «Нота». Їхнє призначення – виявити та придушити роботу ворожих БПЛА. Він здійснює придушення приймачів супутникових навігаційних сигналів. Проте, аби лінійно протистояти ворогу, потрібно налагодити поставки нових потужних комплексів, які будуть здатні не лише глушити сигнал противника, але й мали б змогу зосереджуватись на засобах радіоелектронної розвідки. Тепер вже з більш глибоким знанням. Пане Анатолію, антидронова рушниця. На них так часто збирають. Наскільки вона ефективна? Я просто пам'ятаю, ще перші ефіри після початку широкомасштабки, тоді казали, дронова рушниця, ну, ефективність її 50 на 50. Наскільки ця ефективність зросла? І взагалі, якщо ми кажемо про протидію антидронову рушницю, то ми можемо за рахунок, наприклад, направлених антен знищувати цілі на відстані до 3 кілометрів. Угу. Якщо ми кажемо про це, то, наприклад, це кілометр, 2 кілометри. За рахунок прицільності, за рахунок, знов таки, ну, є певні елементи, там потужність, канали, на які використовуються, тому що зараз активна зміна каналів, де намагається ворог уходити на якісь інші частоти. Ми намагаємось розширювати діапазон протидії для того, щоб більш влучно і гарно відпрацьовувати. Ця штука може бути дешевою? Дивіться, вона може бути дешевою, але питання до якості відпрацювання, питання до дальності відпрацювання і питання до терміну відпрацювання. Тому що насправді, якщо ми кажемо про високоякісні комплектуючі, то це гарантована робота на 5 років без там додаткових технічного обслуговування. Тобто елементарне, там раз на тиждень або там раз в місяць провели, перевірили частотний діапазон, чи працюють вони, там показують яку заваду і все, і достатньо. Тобто, ну, і заряджайте і протирайте пил. Зорієнтуємо наших глядачів, скільки вона важить? Це важить вже 12 кілограм, ага. сам це, і оця близько там 5 кілограмів. Слід зазначити, що за рік експлуатації було близько 10 модифікацій, і з 18 кілограмів вона стала важити 12 кілограмів. Бачив чергове відео, де хлопці розповідають про те, що вони там затрофеїли російське, ось таке антидронове ружо. Калашніков? Я не знаю. Скажіть, будь ласка, наскільки росіяни в цьому такі просунуті, як кажуть, чи, ну, хто попереду? Знаєте, зараз у нас постійно такі перегони, тому вона радіоелектронна боротьба, що вона йде постійно. Ми. Але я хочу, я постійно це кажу у кожному ефірі, російський РЕБ переоцінений. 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 Так, у них є системи, так вони працюють, так вони намагаються щось робити. У них дуже велике, багато систем, наприклад, китайських зразків. Так, Калашники випускає там антидронові рушниці. Так, вони там зробили якийсь рюкзак з двома антенами, ну там піхоті дуже складно буде використовувати під час, наприклад, штурму цей рюкзак насправді. Якщо казати про російський РЕБ, так, у них його багато, у них там є Борисоглебськ, зоопарк, але все це те, що розвивалось для пригнічення каналів зв'язку, мобільного чи радіозв'язку між підрозділами, або для каналів навігації. Але вони великі, вони неповоротні, і вибачте, коли вона стоїть і світиться, в неї дуже легко попасти. Абсолютно. Будь-якої ракети. Тобто тенденція буде йти до певного зменшення за масштабами? Я думаю, що тенденція йде, да, до такої коробочки, яка буде у вас в кармані, і ви будете впевнені, що навколо вас ніхто не підлетить. Тобто, це насправді можливо. Ага. Але, знов-таки, треба рухатися, треба розвиватися. Є перспективи. Пане Анатолію, на завершення можете підняти дрон будь-який?
Зараз цей дрон якраз бачить мене. До речі, Mavic 3 Pro, да, написано? Пане Анатолію, ми дуже вам дякуємо за початок демонстрації і за пояснення. З нами був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.